важко не профінансувати, а просто створити, організувати даний захід. Тому я хочу подякувати від імені клубу підприємців Буковини, перш за все меру, очільнику міста, який допоміг організувати, долучився доволі активно. Ну і пазлу, який притащив це свято на терени нашого міста. Є багато критиків, противників, можливо, даного заходу, які запитували мене і звертаються, а чи на часі даний захід взагалі проводити, адже у нас половина країни живе в війні. Я хочу відповісти на ці слова словами відомого українського режисера і кіноактора, які прозвучали в фільмі «В бой йдуть одні старики». Він сказав, що війна – це все прийшло, а музика – вічна. Тому всіх запрошую на майданчики, всіх зі святом. Дякую. Скажіть, будь ласка, сьогодні ось таке свято. Так, ми частково фінансували даний захід, іменно як клуб підприємців Буковини. Вважаємо, що цей захід потрібний, обов'язково. Музика повинна об'єднувати людей. Скажіть, от, я сказала щойно, що частково фінансували. Взагалі, як виникла ідея обслуги цього фестивалю? І, можливо, це буде сприяти розвитку нашого міста як туристичного? Ну, ідея виникла не в цьому році. Ми підтримували, як підприємством підтримували даний захід в минулому році. Тоді це було трошки менш масово. Наскільки я знаю, в Україні 10 міст тоді приймали участь. Зараз вже більше, зараз вже 14 міст приймає участь. Я думаю, що очевидно, це буде та традиція, яка війде вже і в кожного року вона буде повторюватися. Кожний третя субота, травня місяця. Як Ви вважаєте, наскільки потрібно підприємці підтримували такий фестиваль? Чи абсолютно не потрібно. Ну, підтримка – це не є важка справа. Тут саме головне – організація. Да? Тобто цей захід взагалі він на волонтерській основі створюється. Цей захід, наскільки я розумію, це коли кожен із музикантів, як фаховий музикант, так і просто аматор, має можливість вийти на вулиці рідного міста і щось заграти, щось показати. Ну, я і грати не вмію, наприклад, тоді буду просто фінансувати, допомагати.